Юлії Тимошенко змінили режим харчування, так порекомендував її особистий лікар, якого врешті допустили до екс-прем'єр-міністра. У Державній пенітенціарній службі України кажуть, суд дав дозвіл. У СІЗО провели огляд і дали відповідні рекомендації. Втім, від повного обстеження членами комісії Тимошенко знову відмовилася. Тим часом медики охарактеризували стан здоров'я підсудної як задовільний. Нині вона під пильним наглядом медперсоналу Лук'янівського слідчого ізолятора. Як відомо, захисник Юлії Володимирівни Сергій Власенко заявив, що вона погано себе почуває і має високу температуру, а ще може підхопити туберкульоз, оскільки через стінку камери медчастина, де перебувають люди з відкритою формою хвороби,